з самого центрального міста України. Звідки? Калуша! О, добрий день! Композитор Юрій Ланюк написав мелодію. Нам запропонували це виконати. Це був 2011 рік. Дякую. Я був у військовому оркестрі у Львові 78-го року. Просто добрий вчитель попався в музичній школі. Дуже любив слухати програші різні, де труба якісь грає там. Для мене це дуже важко. Я граю майже з закритими очами.